Итак, всем привет, Рома. Майнкрафт. Квадратова українська 4 сезон. Діамант. Лайф. Всем привет, Рома. Вовик. Так, друже. Так. А я что, не закрыта? Рота! Я прибирала, заебалась нахуй. Я его в шаг буду выкидаться. Я его нахуй так вкушу. Я его так вкушу, что нихуя не знаю. Я так люблю, что, блядь, будет 2 скали, двое штанів, 12 за будівельника. В хаті 2 людини живе, одна на вулиці. Але в хаті 2-4 коптри, блядь. А нахуя вони мені треба? Вовняна! В мене лежить ціла ковдра, накривалась Аня. То з мого ліжка я мала купити. Але я накриваюся. Ти покажу. Тому що знаєш, ти куди? Я не іменно що хвалю, що ще. Рома, привіт. Привіт, Рома. Це ти глянь, який в мене пододяльник. Ти бачиш? Ні, у мене є. І ти глянь, яка у мене ковдра. У мене так само, але я його купила, Жаня, шафу положила. Чуєш? І ти скажи, що мені, блядь, бракує? Що мені бракує? У мене з 20 Так, друже. Що, Рома, вигнали тебе? Тебе? Так. Мені що, блядь? Я що, бомж нахуй? В мене полку не влізла, я в шафі склала. І я сиджу і дивлюся. Що мені, сука, бракує? Подивись, зараз чай, кавку зроблю. Тут помила. Я тут дивана прибрала, там... Знайшла би, я мені всього нахуй, їбали Бракує. бракує, блядь. Так. Чуєш, мене теж... Єбать. Мене, напевно, з 20 Єбать. Беру з 20 навиків. Єбать. Єбать. Там ще старе, колишнє, ще стара шила. Там що Валя привезла, то вже такі параплої нове. Валя старе, там шукати слухай, я ще не зложила. Ти кажи, гости мені, новий, перестеляний не разу. Слухай, я думала, що шиї будуть далі. Хто мені, блядь, буде шити, блядь? Я не знаю. Якщо просто вони можуть, я вже вибираю, вони може, вони зразу трохи, може, полоняють. Там таке ще щось порушити, знаєш, він ніде нічого не бачить, що сама заставиться. Вони так. Повно. Я же застряю на диван. Власне, так. О, так. Ну, то я сиджу на того ковдру. Я теж вже така, бо пружини повилазили, не можу стояти. То я тут собі впав. Мені впав. Коти вже розвели. Мені ж приходить, так? А вона дихає, так? Я на наших старанах була купити на заборі. Кожного чашка. 6 віловних. Знаєте, такого великої ходила в ролику на Так, друже. вони витягають автоматом. Витягають автоматом. Що?
коротше, такі відмітки з 90-му виміняли на 6 таких поїздів. Кріпер. 6 штук забрала. А вона дала дітям. Ось таку щастя є. Сталося так. 6 здали, і сталося 5. Ну боже, ну то дітям інтересно, як ви чуєш. Ілона каже, поклали на ліжку, ліжка зайняли і зараз. Я так. Спати, когда, блядь, там. Ну. Чуєш? Ми такого не мали. В моїй Емільки є, не віда що, не віда скільки. Знаєш, що в моїх дітей вже були м'які ручки. Але знаєш, як це тобі не було. Що вона купляла? Ні. То було цього. Але що я кажу, ну так, таку я купляла, але скажу тобі, не було. Ну, що я не помню, що вони ще такого маленькі, квіти. Вони встряли. Він ж їх купував. Так, я така. На що ви квіти, ти злягалися. Ну, ти пакет з'їсти, коли я пробувала, що ти плювала, щоб я сіла. Ну, вийди, дворі. Або дивися, це Бобий має. Джага. Спаклі чека. Спаклі. Я повірити не можу, що це сталося з Мариною. В неї всі продукти вона забирає на кучу. Або дивися, Продавати піжамці. зі Ну, школи. його купити, напевно, більше, Я ніж знала, правда? що мені можна покласти. Ну то тобі похоже, як в Ані, величиною. Не знаю, як. Ресоціалізація колишнього Слухай, як я дивилася, що у такі о, повернула з куп'є. ув'язнення. Що? Працевлаштування. Це прийшла, ой, блядь, Ілоню дала. А він в Одесі привезла цілий Де? Так, ще у такого ведмедя, тільки такого кольору світлого. Дала Ілоні. У мене во два ведмедя, тут сидить, там такса сидить зверху. Тут на дивані, ми ще купити були. У мене все ідеально буде. То вазона перевернули, що я прибирала. Я на служу хожу, я такого світла на місці. Тільки такий смак інтересний. Більше сплю. Чуєш? Смак класний. Продовження А що там сказали, скажи, бачила, голова Ось, але ж у нас з таким заявою до Я Марусю дивилася скрізь, я неї не бачила. Я знаю тільки, що він колишній військовий, у нього якийсь магазин зброї на Бабажинці. Я прошу вибачення, ви за годину інтерв'ю з міністром, я можу піти. До побачення. До побачення. Самовар. Зеленый. Ми то можемо купляти. Я получаю на дитину пенсію, скільки є. Тобі скидають, що їх чи коров там, чи що. Ти їздиш, блядь? Якщо того вож, то стоїть, напевно, ну, за що? Бачу, які збереження. Колись він, Лютий, березень. ну, а я сміялася, колись, як ви казали, по 200 злот скинути, як ти скинути по 100 злот, всі п'ятеро, то я буду мати, як базу на пенсії. Катю, що ви скинули, і той дав 500, і той, і що з того толку? І що тих 500 злот? А півника того купить, шишка є. А чорну там? Чорну. Куртку, як то жінці не вставками, що столька, що чорну. Як то під шкіру встав. Ілона, ти будеш неї брати, якщо хочете забрати. Що ж ти, знаєш, ти ще просто попитнула. Ти знаєш, на футболці. О, а ну в школу взяти. Каже, мама. Я кажу, чи будеш ти куди? Кажу, я сюди за ти попробуй. Знаєш, а він, якщо скажеш, буде. Але обіцяю. Тільки забуду. Я. А що ви не класний? Знаєш, що я тут ходжу? Ти куди їла? Ти куди гарно? Я їла, воно мені не тянулося.
Я Ні. не йти, я йти, а ви пішла не. Чуєш, кажуть? Що ж трися п'януться Що? тусять? Щоб Я траву. насадила їх, як вони на мені. Вони як лежать, воно красиво. Ну як вони п'януться, то було. То вже Я познайомилася з ним по переговору фінансування свого проєкту. Це не той чим я кажу. Так не можна їх з'їсти. І, блядь, я скажу. Я сіла спеціально її з'їсти. Він Я думаю, я там все винесла. Що в хаті, сестра прийде, мною він приїде. такий самозакоханий, як ти. Вибач, я маю закінчити роботу. Що я маю траву робити? Розбився. Ясно, успокойся. Успокойся. Тепла холода, потім на завтра саме. Успокойся. В один момент може і тепло, і холодно. У мене. Ти міняй трохи. Я не знаю, як вони говорять. Ти Тут міняй. зеркала, треба вийти, тримає на ставити. Але ви? Ти міняй трохи. Ти міняй трохи. Ой, ти міняй трохи. Ти міняй трохи. Ти міняй трохи. Ой, ти міняй трохи. Йона. Я тайн, друже. Тяньон. А що ти кажеш? То ящик, з якими ти кажеш зеркалами? Йона. Так. Вийти то, Янрика. Пс. Я боксом Янрика. Я боксом Янрика. Я бокс ей. Я бокс ей. У нашій шкірі необхідна ціла група колагенів. Сироватка більше ефектив колаген фіксації. Зміцнює колагену структуру шкіри, повертає 2 роки втрати колагену, коригує 16 більше пружності, менше зморщок. Сироватка Розстати 500 злотих. Давайте Купи, посмотрим. блядь, шпаклю дурна собі. Пальто якесь. Купи якийсь червоний. Давайте посмотрим. Зараз один зробив, блядь, не 15, ні 14, сам Перебай. Чиники мюзик пай. Вивай. Да як мені воно поїдре? Чиники Купила мільйон, це вивай. не є. А кури покажуть, що 20 завтра є. На покупку. О, трошки. Четверта євай. Що не євай? Євай. О. Куди ці солю? Не сміла цього. Шанмау. Закупали, там літо вже пускається. Знаєш, я тобі кажу? Зробичку. Я просто це я. Тобі скажу так. Як ми в Польщі, я прийшла, тільки хочу глянути, що це таке, щось мені воно, що я такого не бачила. А Лілька, що бере? Що взяла пішла? Я зайшла глянути. Я хочу глянути, будеш їсти? Тільки не вимишся. О, вже, блядь, знову ногті вимишся. Так курва, тебе ногті у студу, блядь. Не стукав волосся, блядь.
виїжджати підряд. Ну, в мене було коли. А я кажу, я вам що, писала на листу, не прочитала. Ви ж чуєш? Що написала? Що написала? Дали вже Ані зарплату? Що дали? Аванс, кажуть, але 20 не більше не менше. Зарплати. Ні. Слухай, що ти три? В неї зараз потрібно затримати. Я ж в лютому була в паніці, що була прочила. А ти прям получила ноль. Катя, Терміново! Бачу знов двигуна. Приступаємо до обробки. Двигун запрацює як новий. Хадо броня. Знос програє. українську посилати. Я була програма, що ти п'яти рішення правильно. Лошечки бери, такі помідори. Тобі булки риба зараз до того окремо. І тому так його праздники, то є бери круяшки праздники і пару булочок. Він просто ще смакував, але на крему. На крему смакувати, і ми їли. Каву і другу стиль. Каву. На завтра я можу чаю робити. Що Союз не стримує найсильніша людина планети. Мама, дякую тобі величезне. Заповни ракету на сеті та розпочни нове життя. Смажене. Щасливо. Я 100% щаслива. Із тебе. Перша вражаюча четвірка нового сезону. Ти колишня Віталія Козловського. Лакшері яка викрила корупційні схеми, всемовлюючи дитину. Я не буду купляти, що я дитину. Виховати ти якась поє свого сина. Ти йому кажеш, що він вира, а ти його валяєш. Господи, боялися зустрітися з Кирпичом. Наша така кохана молода дітей. Ні, оцінюватимуть соцслужби. Конкуренція зашкалюватиме. Що скажеш? Беремо щось смачненьке і дивимось далі. Спонсор показу Комфі, номер 1 у техніці та гаджетах. Коли мені капає спину, я беру фламідез-гель. Свої проблеми вирішує один фламідез-гель. Від болю, від напрямку, від запалення. Фламідез-гель проти болю в спині та суглобах. Марину Замрій, відомого дизайнерку одягу та громадську діячку, яка допомагає жінкам, що звільнилися з в'язниці, вбивають у її ательє. Замрій помилково додав електрошокером, проте вбивця вдарив її ще й важкою швидкою машинкою. Які Я тільки можу взяти досить, не просто її. Вона давала штуку, що блядь.
Я показую До мене фото наведемо. Марини, а у неї квартира. Бо їх хтось залякав. Вона ж ти мені теж фотографувати, знаєш? А по поводі там дискутант, техніки безпеки. Вони з шефом сиділи у 12 Ну, дійсно. Ну, я ж тобі показувала кобру і подивилася. А що мене немає? Є там подивитися? Ну, є цікаво. Не переживай. Ресторан «Ясно» входить до синдикату «СМАК», власником якого є Григорій Савельєв. той, якого зараз називають напівкримінальним. Я удала вроді його. Відносив Надо. Такий знайомий в ресторанному бізнесі. Але коли них є, ну, ти спостерігаєш, кажу, так, У столичному віснику. удала, вона не навіська буде, скільки це удала. Тому, знаєш, дійсно давно. А вона так фотографує, хтось зробив. Закривши центр Марина ходила до кухні. Хто знає, дуже серйозно. А що було не було заказати труби, Написано, що того, саме і щоб спікер пережили зробили. не зустрічався з жовтовим Андрієм. Це ж той, який доти готується. Андрієвський консультує фірму То якої дерев'яни «Дерев'яна служили? порада», як підвести правову справу, підвести правову базу. Нічого вроді важками заплатив. Що знаю? Як я бачила по живіті мову, що їхні металеві драбини такі складні, ну слухай, 34 тисячі. Я слухайте профіля. Марина могла зустрічатися з ним обома. Як нам можна це з'ясувати? Це я просто Нас там буде прийняти, а я лазочку кажу, бо старий пан спасти, а тоді кажу, що я тут роблю, думаю, нікому за лісом, я ходила бабки, прикажу, так, я туди ровно, кричу Віталіна, Альбіна там була, Віталіна мені, я стояла на драбині, на тієї старої, Віталіна подавала рому, я його брала на рому, драбина, підійшла, я можу чекати, була на такої смерті, я не потримаю. Драбина вийшла, я завжди думаю, впали тут. навколки розказували. І назад стали дому класти, десь 2 штабля дониза, через 2 штабля дониза, штабель патрою, розливає і його. Ну його блядь. Старий зняли, старий кліну. Тебе Андрієвський консультує. Тут що така страшна скажу, Написано, що зустрічалися. Ця дівчина з вами була. Ну, була. Бабло просила. За її якийсь центр. Як вона на тебе вийшла? Мабуть, з Андрієм зв'язалася. Що в нього безцентр. Яке враження вона на вас справила? Та наче нормальна тілка. Була дуже багато процесів. Як ти думаєш, якщо ви були трьох, з чиєї подачі вийшла публікація? Авторка Лілія Вітленко. Таку не знаю. Можливо, це Слухай, може тілка накопала. Знаєш, що тут? Знаєш, палька не Це на челюсті писати. Мені ця стаття аж до духу. Прям зараз було
Зуби, губи. Знаю, що раптом там місяць живе. Знаєш, я знаєш, на покупки, я ще мама всім. Знаєш, голубай душу. Так. Під час зустрічі Марини з Полка Андрієвським було відрядження. Яким чином інформація для цієї статті опинилася у вас? Вам допомогла Марина? А вона взагалі говорила, так? Я попросила Марину записати розмову на диктофон. Вона відмовилась. Справді, навіщо це робила? Так, але чим вона ризикувала? Вам дуже потрібна була ця стаття. Хто є нормальний? Я навіть не курку, я Він теж балотується в народні депутати. Я хочу. Конкурент Антона. Зараз я тобі навіть покажу. То як вам вдалося записати Ми побачили тоді сенсай. Аня міряла. І не торгує, те, що Помічник Шуманського дав мені життю. як Я прикріпила трішечку в мене час тоді на випередження. Чому Це одразу? оборони чекає. Ну, тому що це не має відношення до їх. Вона довіряла вам як собі. А ви вирішили діяти. Це ж я зараз можна йти на мій портфель. що ви це призвело самі бачите? Вона йде буде в інтернеті і вам так я купляла. Я так купляла. Я не знаю, що я не знаю, Можемо просити вас я бачу, що купляла. Але це не так. Якщо куплю такого буде ходити, Ваша є сторінка списку запрошених на презентацію законопроекту про мову дострокове звільнення. Там буде особа, що нас дуже цікавить. Потім нам буде зробити обличчя. Цього навіть ніхто не помітить. Все, що скажете. У нас було мало пропозицій винуватися нового підозрюваного, тому ми попросили Христину Стрілецьку провести процедуру, з якою той проводив. Це був фузер. Експерти були стовідсотково впевнені. Сліди біологічного походження, залишені підозрюваним на бокалі, повністю збігалися зі знайденими на тілі Марини Землі. Тож ми негайно вирішили на затримання підозрюваного за адресою його проживання. До маєтку за Києвом. Повна бойова готовність. Андрієвському брати тільки жив. Прийнято. Працювали. Ну, не така щось, ну не така, але щось в такому мається на увазі довжина, щось ось тут. Ну не така, але щось таке мається на увазі. У машині був електрошокер. Вас заарештовано за підозру у вбивстві Марини Землі. Я вимагаю адвоката. Так пакуємо всіх. Ой, вилупилося з інкубатора 4 курчати. От, і позаколодали, щоб світ виключали, і подолками, і тулила, і гріла, і каже, ніхіра, все позаморона. Ну і Стали, каже до мене, знаєш, 4 курчати ти має. ви що ви Я навіть подивилася, що не казала. Ой, так сталося, так робить світ, ну, і зачала. скоро буде. Чекаємо на нього. Ой, дерева, ой, грибу. Я кажу, то ж казала, так би сиділа би тут у мене, я б ніхуя не зробила би і в лобки не різала б. А я кажу, то ні. Просто з цікавості, що було про що поговорити із адвокатом. На яких підставах мене затримали.
Серйозно. Ну, яких тоді серйозних? За 2 дні до своєї смерті Марина землі зустрічалася з вами і Григорієм. Після чого вийшла офіційна. Я питала, чуєш, ну питала того року, чи 23 було, чи 24, я вже сама питала, між Дайте зачекати. Бути, якщо не сам. Розрушається цей, юридичний тим розрушає перу. А ось злина сюжету, з якого ви брали, повністю співпадає з злиною, яку ви виявили у вечері. Я поцілував Марину у щоку на прощання при зустрічі. Це що, злочин? Коли ви з нею бачились? Припустимо. Це було у середу о 8 годині вечора. А водій, якого ми затримали з візьма, сказав, що він місто з червоного ательє близько 21. Водій бреше, водій бреше. Його інтересує говорити правду. Тільки так він піде розставити сліди. А як спільно? Гаразд, я згадав. Я... Пам'ятаєте, що саме в цей час було вбито Марину? Що вбито її саме першим електрошоком. Електрошоки не вбивають. Запиши собі на майбутнє. А у вас що? А що такого зробили вони, щоб її Напросилася на зустріч із Онутом і зрадила мене. Найманка Запальського. І що? Це так нашкодило? Це спірка. У нас у партії так у розкоп. А мене вибрали з неї напередодні виборів. Згодила після стаття. Антон Андрієвський сказав на параноїдальний розлад особистості, який характеризується підозрілістю та злопам'ятністю, а також схильністю до спотворення фактів та тлумачення дружніх або нейтральних дій інших людей як ворожих чи зневажливих. Андрій Вікторович, старший психолог головного управління Києві, головний спеціаліст відділу державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Виявлені на безпеці, люди з цим розладом бувають агресивними і непередбаченими. На останніх фотографії походження згадували найвідчайдушні вчинки. І що ви зробили, коли про це дізналися? Нічого не зробив. Прийшов на її плюнув в очі. Якщо ти думала, то я не зможу тебе покарати. Тут такої сидіти в пистолі. І тут не було. Бачиш, мене Ані кімната програває. Якщо це І саме тому я блядь, Рома, біжите, слухай, я не знаю, що ж це таке? Що ж я так, блядь, цілував? Постоянно стегняне ціло. Що раз, стегняне ціло? Що ж я вже таке зробила, блядь? А він випустив туди. А, і відкриває за обіжати. не може бути. Ви брешете. Ви брешете. То не може бути.
А знаєш, вони різко видушують піну. Їх треба Я не люблю тих хлопців. м'які, та не можна ту піну видушити. Чуєш, а як не вимитися? Я в Польщу, та я, блядь, не успіла помитися. Та я чую, я помилася за 5 хвилин, а мочалку 10 хвилин, що немає піни. Микола Мірошник, зважаючи на те, що кожного це А вже як знаєш, поправиться з дому. стали по 8 років організований розбір. Стрілецька і Катерина Сергієнко продовжили роботу спрямовану на створення центру ресоціалізації колишніх засуджених. Це була історія свого заочного Олександра Івановича. Бережіть і пам'ятайте, злочину без покарання. Чи вставали, то наприклад, раз в тиждень, два рази в тиждень. А вона дуже часто вживала ті таблетки, вона їх нажере. А от ви що ти що потім Це, мабуть, вже вона. Я зараз я тобі що я не можу слухати, а вони мені зіляють. Іменно шиє чухається, вони вже мені зіляють. Я ще дівчата у нас в гості. Це Вікторія. Вони стоять, дивані. Вона сама не забрала, але не різала. Чого ж ви до нас раніше? Ось з трьох я Юля. Це Соня. Дода. Я вже хочу собі помила, вона дві пари, ще там спеціальні були. Вона жила в місті. Я не знаю, якщо я під наїдах молюся, не зможу ходити. Якщо я не зможу ходити. А що це не зможу? Що вони? Вони малі, вони 30 років. А де вони? Десь вони? Ну, не можу. Я не співала. Ну, Альбі на чому? Боже, дівчата. А хто буде їх пробирати? Чи вони лопняне, чи вони пробирають? Ну, що ж таке, я не можу Дарина Ну, так, вони вчилася такі. в університеті. Дівчина знімала кімнату весь час Вони не душать? навчання, від якого залежало її майбутнє. Вона навіть не думала про заміжжя, поки не побачила Андрія, сина власниці квартири. Дівчина не була душать, але вони впевнена, таке що зустріла кохання свого життя. Вони я їх діваю, але Що мені сусідка Юлія я ж не дев'ятого розповідала, на що поранок я приїхала до бабусі. Бачите? Ну, тобто, Але Юлька, поки я на парах, семінарах, точно його окрутить. Це моя сусідка по квартирі. Вона така активна і капусна. Ні, але я точно знаю, що через неї Андрія втрачу. Причому зробить вона це навмисне. У неї від хлопців відбою немає, а в Андрія вчепилася, аби тільки мені не дістався. Але День до вашого фізику, я говорю. Це день. у мене ключ Андрія. Може, по ньому щось скажете? Ні, не знаю, що я що робиться. Бачу з Андрія. Ти хочеш бути Що ти через кажеш? закоханість? Навіть якщо ти одна, ти все одно засариш хату, вона є велика, ти її можеш засирати тиждень, за півдня, але ти. А тут 2 рази зайшов, улетіло 2 дні, де ти пам'ятаєш. З любові, звісно, він не йде в квартиру, то зможе здійснити і свою кожу. Благоустрій устроїв. О, блядь, хотіла на... Одна людина хотіла на шах. Фантастично. Це дуже крута робота. Але одного університету замало. Треба буде вчитися у відомих спеціалістів. Це дуже добре.
знала. Потрохи А я вже складаю принесла. бачу на свою Ну, війну. вже піжама, Але що з нею піжаму? влітку з'їдаю омлет. Що тобі це? Вони прибирають років, не знаю, скільки живуть. Я не знаю, де вони. Ну, вони сідають на тому самому місці і завжди себе. Вони завжди, то пальто, то куртку, то футболку, то штани. Вони завжди обстирають. Да, в них вони своє місце мають, і вони вже багато років. То не іменно зараз, сьогодні. Я не думаю, блядь, вони що? Що, я їх поставлю. Ні, нема, нічого не вилазить. Її поставлю. Я поставлю їх на вікно. І так, тепле сонечко. Як наші діти зараз сказали, що чуєш? Дивися, ті картопки завезла перепалицю ліс. Юрче нещодавно тисячу звільняла. Ці за 2700 грошей. А я за одну пару купляла. Я на мені 10 купляла. Ну, сила. Ну, ти що я можу зробити? Вона ж не мої гроші бере. Воно, чуєш, то ж так, але як сказати, як ми жили і як ми то, ну, мені так само, як я ті речі всі купляла. Мені його шкода, просто мені його шкода. О, ні. Ну, то що ще зробив? Куртки, типу, накупляла. Вона возила стільки. Я в пальто 5 зиму сходила в одному. Ари. І все одно. Тепер на всі інтереси. Бо теж від через якогось Ари, Кузя. Ні. Ну, твою мать. Просто такі поплавки, блядь. Ну, що ж вони місяць не біжать? Шимашиш. Покинула до тебе, так? Ні, йду я не поправлю, потім я помиюся, перезіду до тебе. Ну. Убить, сука. Щит. А. О. Ні, помню. Ари. От бачиш, що все нормально, що ти таки пишеш. Дарині було незручно, що сусідки застали її за обряд. Але вона раділа, що все вдалося. І тепер у неї буде Ні. минуло декілька днів. І до квартири знову завітав Андрій, щоб розібратися з поганим інтернетом. Ари, Кузя. І запропонувала дівчат. Дякую, Андрюш. Чай, точка на подяку. На поцілунок я не заслужив. Їх тобі очі красиві. З того дня між Дариною та Андрієм школа не. Мені же ще не скоро той сусідній ключ. Ну чому вона не хоче? Та я присягнувся мамі, що не буду крутити з орендарками, щоб не створювати проблеми. Але ти мені так подобаєшся, що навіть своє слово порушив. Ну добре. Почекай мене, я зараз одягнуся і вийду з тобою. Блін, ще якось є що заплатити. Кисю, вибач. Прости 1000 гривень, бо всі бабки бояться бачити великі кошти. Дарина пам'ятала про слова бабусі, але вона не могла відмовити кохану. Дівчина провела Андрія, шкодуючи, що вони мусять зустрічатися потай. Це я
Ну, поїмо. Так. Викладають, хочу, щоб цю людину знали. О, так. Вже нагулялися. Арибай. Щит. Ну, взагалі, Алибай. я сама бачу. Щит. Все, що я бачу, Алибай. на нього вішаєшся. Щит. Дівчата, ну нічого тут під вікнами сварити. Тепер Дарина навіть раділа, що дівчата це побачили. І їм з Андрієм не потрібно більше ховатися, принаймні перед ними. Але вже наступного вечора на порозі кімнати з'явилася власниця квартири. Вікторія Олексіївна, добрий день. Ну і хто тут на мого сина оком? Вікторія Олексіївна, я слухаю сьогодні. Це от Юлька сказала, це був обряд на гроші. Не треба. В моїй квартирі ніяких обрядів. Лиш 2 дні, щоб зібрати речі і з'їхати звідси. І Дарина відрубити. була розгублена. Вона вирішила поговорити з Андрієм, щоб він заступився за неї перед матір'ю. Алло, Андрюш, ти мусиш пояснити мамі. Вона вигнала мене, бо я їй не говорила, що я відьма. І... Кляне. Кляне. Після такої відповіді Та й друже. Дарина не знала, що і знову приїхала до поради. А ви кюзя. Дякую. Я тобі казала, що я твоя доля. А ти не послухалася. Ще предмет. Це Андрій. Я не змогла відмовити коханому. Не кохання, а пристрасть тягне тебе за шкірку відтерти ніс іншій дівчині. На її бажання. І розкінчуєшся. Бо чуєш, все одно а він мене уникає. Так ще ж Вчила мене, але додому не треба було. Я тобі підземлю, що найбільше я що. Я собі на цілу зиму полі тримала, я жила і Не можна тобі в цій квартирі залишатися. Краще з'їхати якнайшвидше. Ана. Розмінювати не варто. Але якщо візьмеш з них місце на нове житло, сказавши 3 слова за мову, то переїзд, а без відповідь. А не то, і щастя своє зустріч. А коли? Дарина поверталася до бабусі просто. Біля будинку вона зустрілася. Чи шукала? Їздила не було мені. Ну, я такого не знайшов уроки, ти комп'ютер, а вийшла, день каже, почається, ламала. Добре. Дарині здалася чудова порада Софії. Вона домовилася про зустріч із Вікторією Олексіївною. Я, наприклад, скажу, знаєш, добре мене, що я була, як би сказати, що то теж було, що він там, знаєш, що він робив, Я грошей зерна. ой, бляха, зерно, тоді було 5-4 тонни, все. В мене було, що ми свої там тримали, потім продають все. Скільки за нього грошей вийде. І Я не тримала в себе, то я тільки, знаєш, сказати, що я тримала свої, а що мені давали, я забирала. Що дійсно, забираю, я мені
Звісно, я можу допомогти тобі гроші. Але декілька Що нахуя? На другий раз візьму ящик. Привіт, Рома. Що? Як ти, Ва? Все. І він нічого не сказав. Як гашурила на розсадці. Дайте ото що, приїхала. Дарина бабусі і вирішила, що вона переїде в будь-якому разі. Але то згодом. Просто батько і від мене не навіть. Він може полюбити, якщо від батька не любить. Тут стояла. Слухай, дайте що ви мене мою обжарила, потягли, принесла, Це вона не взагалі Та що, відкрийте ту шторку, я позакрила, я попробую, відкрила, щось попробувала, потім дайте шторку, сьогодні на вокзал сирий, треба за них робити. Дайте шторку, я тобі качку дам. Я відкриваю через собаку. Я помню собі? Да. Теля дорізали, забрала все, мені вареники, завтра побільше сиділи, я тобі теля удам. Величко. Алло. А ти чого тут? Так, на співбесіду не йду. Ти не бачиш об'яву? Ти що, вже вдома? Ні, яку об'яву? Ота приватна клініка запрошує медсестер на стажування. Це платять. Я вкратце була. Запросили. І я хочу. Добре, що тебе зустріла. І було б такий шанс. Довго там був? Хоча, мабуть, пізно вже подаватися, я стільки не підійшла. Ну, я побігла, а тут пізно. Після зустрічі з Ні, доктором Дарина одразу Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні. Ні, а ви, він сам прийшов. а ви. Не на ігонки. Так. У мене лічильники сфоткають. Вона менше з тебе таке мостувала. Не хотів її зайвий раз переконати. А з Літком тебе що? Та нічого, вона ще іноді бачу тебе. Присягаюся. Але мені подобається, що ти робиш. Іди до мене. Дарина була щаслива, що Андрій знову з'явився у її житті. А. А пошукав скоро, не завжди, як не голосі так робити. А ти звідки знаєш? Ти вже поїхав складатися, знаєш, кікати, людей бачиш, Боже, кажуть, Дарина я провела людей і багато. поїхала на пари до університету. А ввечері у квартирі трапився скандал. Дівчата, в мене всі гроші зникли. О, я знаю, що я там поставлю таку. Коробку з тим, що то на коврі підрізати. От, воно тобі треба зона. Ні, скажу, хай там в тому кутку тобі треба там зона поставити. Ні, скажу, мені там буде так. Ну там треба щось, щоб було. Ні, отакого тільки буде пространство кусочок, а тобі що? Все такого, блядь. Ні, хай буде так. Я тебе вагони повіймала. Там тебе і так його не, щоб сказати, що багато щось, то ні. Все якось тако, все до всього. Все до всього? Я кажу, все до всього. Я думаю, то ж все цього. То я ще ігрушками, там свято. Я їх, напевно, винесу, що сьогодні не буду ходити, що свято не буде. Винесу, попалю. Скільки я буду требувати? Я в ньому ходити, курва, не буду. Я може його різати можу. Куди поріжеш? Де? Знаєш, скільки йому років? Яка він народила? Я його взяла, я в нього їздила трохи на базар. Теплий він. Я брала на роботу. На роботі там не теплий він. Так теплий, а так ні. Нахуя я його буду ще тримати? Скільки ще років я буду тримати його? Пам'ять? Знаєш, що може гусеня куплю, то буде на пусті. Ото може тепло. То їм буде тепло. Дупи. Він єдиний можливість це зробити.
Я можу пристроїти. А я не буду нічим. Тут як двоє качок вам треба зарубати, і все, то як ти хочеш, як хтось тримати, а вони не несуть, кажуть, що ще вже яка Да, я не знаю, яка лютий, Чуєш, березень навіть. чуєш, ну нестися осінню, будуть як морози нести. Ну, то там якийсь місяць, як в мене качки були перерив, якийсь місяць і далі. Коли такі морози, вони перестали нестися, та одна поправнула той мороз, а це я що? Можу тримати, і вже вони пани заходять, і завжди тільки що, А залишити під подушку собі покладеш. Тоді право і дізнаєшся. Коли Дарина повернулася додому, вона побачила, що двері в кімнаті Юлії І щоб такі були на них. а сама І, пожалуйста. цей час